Олег Ольжич. Поцілуєш різко і суворо. Ініціатива Creators for Peace це збір коштів через YouTube для допомоги українським дітям постраждалим від російської агресії. Я пропоную допомогти дитячій лікарні Охматдит, лікарі якої мужньо виконують свій обов'язок навіть під бомбардуваннями. Лінк в описі відео. Поцілуєш різко і суворо, а в очах морозяна блакить, а в очах розриви й простори, Ет, не нам, товаришу, любить. Ще зіниці тугою закриті, і сухі тривогою уста, скоро стріли мовкнуть перегріті, І кіннота лав розгорта. Вухах досі ще п'янюче лунко, дзвін копит і скреготи землі, хай дарують в наших поцілунках, наші хижі, спрагнені шаблі. Переможного миру вам.